Вітаю вас. В ефірі програма «Біловий тижневик». Об'єднатися і зробити наступні роки роками успіху, на цьому наголошує прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Акцентуємо увагу і ми сьогодні в черговому випуску «Ділового тижневика». А на початку, традиційно, як завжди, рубрика «Цифри і факти». Євросоюз остаточно схвалив додаткові торговельні преференції для України. Вони будуть введені на термін до 3 років як доповнення до угоди про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Посол України в Польщі Андрій Дещиця анонсував створення нових пропускних пунктів на кордоні з Польщею. Для цього вже готується відповідна документація. Товарообіг України з Євросоюзом зріс на 22%. При цьому зростання українського експорту в ЄС становило 24,5%, а імпорт з ЄС зріс на понад 19%. Україна і Білорусь посилять виробничу кооперацію, зокрема у сфері машинобудування та сільгоспмашинобудування. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман запропонував створити Раду прем'єр-міністрів за участю екс-глав урядів для вирішення стратегічних питань розвитку країни. Поліпшення економіки, як відомо, залежить від багатьох складових. Так, створення Ради інновацій є інструментом для стимулу збільшення національного продукту. В який спосіб, дивіться далі у сюжеті. Кабінет міністрів України в рамках поступового переходу економіки від сировинного типу до економіки доданої вартості та створення національного продукту і технологій започаткував роботу Ради розвитку інновацій. Зараз уряд переймається формуванням законодавства з розвитку та захисту української науки та інноваційної діяльності. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман та зауважив, що створення Ради інновацій буде важливим інструментом і стимулом створення національного продукту. Саме головне, я, до речі, нещодавно створив Раду інновацій. І створив її, тому що я вважаю, що ми маємо величезний інтелектуальний потенціал. Подивіться, будь-який винахід, наробка, все це відбувається в тому числі за підтримки, за участі українців. Очільник уряду зауважив, що створення Ради інновацій є дуже важливим моментом, тож необхідно створити національне законодавство, стимули, мотивації, які б захистили українських науковців та їх новації. Прем'єр-міністр також додав, що унікальність України вже в тому, що в громадян є своя держава, яка має значний внутрішній потенціал. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, Україна щодня відстоює власну незалежність в усіх сферах життя. Тому наступні 10 років мають стати роками успіху нашої держави. Тему продовжить Ірина Романова. Україна сьогодні виборює власну незалежність в різних сферах життя ціною величезних втрат, подолання надважких викликів протидії військовій та економічній агресії. Тож настав час об'єднатися під єдиним державним прапором в усіх сферах життя. Ми можемо сьогодні об'єднатись заради того, щоб Україна процвітала. Боротись не за владу, а за успіхи нашої держави. Об'єднуватись заради того, щоб Україна стала сильною, щоб врешті-решт наша незалежність була підтверджена нашими справами. Для того, щоб незалежність була підтверджена конкретними справами, Володимир Гройсман закликає всіх бути об'єднаними і побудувати цілісну, успішну, незалежну, демократичну, заможну європейську Україну. Адже саме це, на його думку, допоможе боротися не за владу, а за успіхи держави. Маємо відновити історичну справедливість, національну ідентичність, правду. Це ідентичний код нашого народу. Треба визнати, перше, українському урядуванню понад 100 років. Теза друга – українській незалежності сучасної доби також 100 років. Фотолітописи підтверджують цю історію і підтверджують ключові державні органи влади. Прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом було також запропоновано створити Раду прем'єр-міністрів України за участі екс-глав урядів для вирішення стратегічних питань розвитку країни. Пропозицію уряд підтримав. Для України і морської держави розвиток саме морської інфраструктури набуває великого значення. Цим питанням активно переймаються херсонські і одеські професіонали, з якими спілкувалися наші журналісти.
І хоча сьогодні морський бізнес доволі складний та непередбачуваний, проте певні напрацювання із розвитку галузі вже є. Приміром, у Херсоні активно працюють над створенням привабливого середовища для розвитку морської галузі. В пределах України ми можемо планувати, прогнозувати, розвивати, зарабатывать, привлекать инвесторов для этого и, ну, скажем, чувствовать себя комфортно. Для этого ведутся переговоры с областным советом. Был предложен вариант проработки территориальных мест для виділення під будівництво портових сооружень. Наразі фахівці вже розробили декілька проєктів, які передусім орієнтовані для розвитку морської інфраструктури. Як приклад, можливість створити водну артерію Рига-Херсон. Це, зокрема, можливість використання екологічно чистого транспорту, а також зняття з доріг декількох країн колосальних навантажень. Понимання є того, що це потрібно розвивати. Существує проєкт будівництва каналу Рига-Херсон, соединение рек Даугава, Днепр, что приведет к усилению грузопотоков, увеличению грузопотоков по Днепру. Ну, для понимания, это 1000 км рабочего русла. Сьогодні Україна входить до шістки країн за підготовкою морських кадрів, тож має значний вплив на розвиток морської справи в цілому. Надо научить человека и на тренажерах, и в теории. Везде он должен быть подготовлен достаточно для того, чтобы его взяли на работу. Это, ну, моряк стоит на трех китах. Это язык. Достаточно глубокие, ну, знания, язык и, естественно, практика. І одно без другого, ну, ніяк. У розвитку морської інфраструктури зацікавлені і досвідчені моряки. Адже це насамперед збільшення робочих місць і можливість достойного працевлаштування. Тож вони весь час намагаються підтримувати свій професіоналізм, як, приміром, у Одеському морському тренажерному центрі. Дуже важливий аспект – це післядипломна підготовка спеціалістів по різним питанням, так називаємо IWA. Requirements courses, требования компании, но и в основном последипломная подготовка, она связана со специальными вопросами, с тренажерной подготовкой, отработка аварийных ситуаций на тренажерах, отработка специальных упражнений, скажем, таких судов, вот как сейчас мы видим. Фахівці морської справи зазначають, сьогодні саме розвиток морської інфраструктури України може бути тим важелем, який здатний підняти економіку на найвищий рівень. Більше 100 робочих місць, сотні тисяч податків до бюджетів всіх рівнів. А ще справді європейський підхід у роботі. Це все сьогодні демонструє херсонське підприємство «Арго Груп», до складу якого входять дві судноплавні компанії «Арго» та «Еніре». Судоходна компанія «Арго», яка оперує і має на своєму балансі суда «Река Море», і компанія «Еніре», яка має свої суда и обслуживает линию Днепр-Дунай, а также с портов Одессы, Черноморска, Южного, все грузы, которые йдуть на Дунай. Цього року компанії «Арго Груп» виповнюється 10 років із дня заснування. Підприємство створили справжні фахівці. Капітани далекого плавання – батько та син Григорій та Олександр Вовчуки та Юрій Юхненко. За 10 років роботи наших компаній створено 120 робочих місць. Ремонтні роботи, які потребуються для підтримання технічного стану судів, выполняем только на украинских предприятиях, хотя много предложений есть и с Турции, и с Болгарии. Лише торік суднами компанії «Арго» перевезено понад 500 000 тонн вантажів. На підприємстві постійно розширюється і географія перевезень. Як приклад, тиждень тому закінчили експериментальний рейс з порту Єгипту на Дніпро. Пряме перевезення будівельних вантажів. Також серед основних груп перевезень – металобрухт, металеві вироби та зернові. Компанія думає над дальнішим розвитком, поповненням, більш новим флотом. К сожалению, с нашими банками пока не получается договориться о кредитовании. Очень большие проценты
за кредит. Олександр Вовчук – директор компанії «Еніре», яка входить до підприємства «Арго Груп». Компанія займається перевезенням вантажів за напрямком Дніпро-Дунай від Білорусі і до Будапешту, включаючи порти Одеси та Бердянська. За 10 років существування компанії, компанія зайняла одну із, скажімо так, ведучих ніж в перевозках даних грузів. Компанія, скажімо так, з нуля. В даний момент має 4 собственних парохода і плавкран для перегрузки рейдових грузів. На підприємстві «Арго Груп» зазначають, головна їх перевага сьогодні навіть не у такому обсязі вантажів та кількості суден, а у фахівцях. Наразі тут працюють лише досвідчені професіонали, які і передають свій досвід молодим спеціалістам. Тож не випадково, що на кожному судні компанії «Арго Груп» завжди присутні кадети, які повною мірою опановують професію моряка. А от розвиток морських портів може стати саме тим проривом, який виведе економіку на зовсім новий етап. Тим більше, що є досвід сусідніх країн, які досягли чималих успіхів на цьому шляху. Тему вивчала Ірина Романова. Світовий досвід вже вкотре доводить, що особливе місце в процесі забезпечення стійкості світових господарських зв'язків і національної стратегії участі в міжнародному поділі праці припадає на морські торговельні порти. Морські порти є складовою частиною транспортної виробничої інфраструктури держави на різних напрямках міжнародних транспортних коридорів. Від ефективності функціонування цих портів, рівня їх технологічного і технічного оснащення, відповідності системи управління та розвитку інфраструктури міжнародним вимогам залежить конкурентоспроможність вітчизняного транспортного комплексу на світовому ринку. Сьогодні ті здвиги або децентралізація, яка йде, що реально дасть права на містах, я уверен, хто це активізує. От цей процес децентралізації активізує, що люди поймуть, що це не Київ рішає, і там не міністр рішає, а це рішають здесь. І без їхнього рішення ні Міністерства інфраструктури, ні Міністерства економіки, там, ні фонду імущества нет. Ну і очікуємо, звісно, що так, як було об'явлено Гройсманом і правительством, Кабінетом міністрів, о тому, що три порта будуть передаватися в концесію, якраз наш порт – один із теж пілотних проєктів. Багато країн демонструють приклади успішного розвитку морської галузі. Приміром, Прибалтійський, зокрема Литва. Там є аналогічний Херсонському морський порт міста Клайпеди, який в 90-х роках був у схожому стані. За ці роки порт Клайпеди провів серйозні структурні реформи. Зараз це найбільш ефективно працююче підприємство Клайпеди, що забезпечує близько 40% надходжень до муніципального бюджету. По цифрам, якщо так взяти, ну, город Херсон 294, город Клайпеда 160. Бюджет Клайпеды 684 мільйона євро, у нас 63 мільйона євро. Тобто цифри, ми в два рази більше їх по населенню. Налогов 149 мільйонів виплачує общі налоги, виплачує вся логістика железнодорожна, косвенна або пряма Клайпедського порта. Работает 165 тисяч людей, тобто задействовано в этом. Тобто вони построили о том, що знизили тарифи всі, поработали над логістикою, ну, понятно, там портових перевалки, модернізація і фактично 15 разів нарості. Інтеграція України в світову господарську систему та активізація транзитних перевезень зумовлюють необхідність збільшення обсягів та підвищення якості транспортних послуг. Основними завданнями морської транспортної галузі та, зокрема, морських портів на сьогодні є безпека перевезень та збереження вантажів, прискорення обслуговування, зменшення цін і витрат на транспортні послуги. Тож ці напрямки є пріоритетними як для Херсонського морського порту, так і для всіх портів України. Для України агропромисловий комплекс – це теж один із сегментів успішного розвитку економіки. На Херсонщині, до речі, є чимало прикладів вдалого господарювання, які бачила наш журналіст Тетяна Савуля.
Саме на цьому полі, у невеличкому селищі Киселівка, що на Херсонщині, можна побачити не лише якісну роботу сільгоспвиробників, а й справді європейські підходи у вирощуванні, зокрема, цукрового буряку. Наразі ним засіяно майже 4 тисячі гектарів, ще майже 5 засіяно іншими культурами з метою сівозміни – жито-льон, соняшник, горох, соя та кукурудза. Компанія зараз обробляє 12 тисяч гектарів землі, з яких 8 тисяч гектарів під поливом. Основною спеціалізацією компанії є вирощування цукрового буряку, так як нам треба завантажити цукровий завод, потужність якого складає 600 тисяч тонн буряку на рік. Для того, щоб забезпечити цим об'ємом завод, нам необхідно висівати мінімум 8 тисяч гектарів буряку. Агроторговельна фірма «Агроділо» разом із відомою британською компанією почали вирощувати цукровий буряк у 2012 році. На місці компанія не стоїть, тож і нещодавно тут відкрили першу чергу масштабного іригаційного комплексу, що дозволить вирощувати цукровий буряк на 1000 гектарах у зоні ризикованого землеробства. Наразі на полях компанії стоїть найбільша в Східній Європі іригаційна установка – 1200 метрів. Все обладнання сучасне, ефективне та, головне, економічне. Цукровий буряк бажано сіяти один раз на 4 роки, тому станом на сьогодні маємо площу 4 тисячі гектарів. Машини, ми бачимо, вони нові, сучасні і особливо важко біля них працювати не доводиться. Тобто слідкувати, щоб були почищені форсунки, щоб полив був рівномірним і якісним. В разі, якщо щось ламається, основна задача гідротехніка в нас – це зупинити машину і викликати сервісну службу. Враховуючи сучасні підходи до кожного етапу вирощування буряку, на підприємстві розраховують на гарний врожай. Якщо ще 2 роки тому показник переробки становив 4 тисячі тонн буряку на добу, то торік цифра становила 6 тисяч. У 2017 році показники планують збільшити у 1,5 рази. Окрім новітніх технологій, розвиток інфраструктури в агропромисловому комплексі теж має велике значення. Тому відкриття нового терміналу в Голій пристані відкриє нові можливості для аграріїв. Новий термінал потужністю до 300 тисяч тонн перевантаження зернових на рік дозволить розвантажити дороги Херсонщини на майже 20 тисяч великовантажних автомобілів. Крім того, це також найближча точка на Дніпрі для відправки вантажів на експортний термінал і в Чорне море. Для цього знадобиться всього 8 годин ходу. Це особливий буде термінал. Практично тут буде все накопичуватись, все, що заготовляється при Ясливі, в Кремінчузі, в Вітово, Кам'янки, більш північних областях України, тому що там Дніпро перемерзає, а тут цілий рік буде рух суден. Відкриття подібних об'єктів – це ще один крок України до Європи, зазначають представники влади. Тож завдання українських компаній на сьогодні – завойовувати зовнішні ринки та забезпечувати внутрішній ринок високоякісною продукцією. Кожна країна, вона мріє вирощувати, не тільки залучати іноземних інвесторів, але й вирощувати свої потужні компанії, які не тільки не гірші за іноземців, а які справді ми можемо пишатися, які навпаки задають високі стандарти по всьому світу. 100 днів будівельних робіт, 2,5 місяці дозвільних документів, і ми тепер маємо цей чудовий об'єкт. 1500 робочих місць під час будівництва цього об'єкта, 150 робочих місць після введення в експлуатацію сьогоднішнього дня. Якраз те, заради чого працює влада. За прогнозами експертів, майбутні 5 років сільськогосподарське виробництво в Україні збільшиться приблизно на 16 мільйонів тонн зернових. До речі, вже через декілька тижнів завдяки перевантажувальному терміналу Дніпром будуть постачатися кавуни від херсонських фермерів до торговельних мереж України. Перше – це кавуни на Київ. І якраз, знову ж таки, ми знімаємо з доріг. Ми робимо дешевшу логістику саме завдяки компанії «Нібулон». Якщо середня вартість автомобілем – це гривня на кілограмі, то тут буде 60 копійок десь орієнтовно. Тобто це доступніше стане для киян, і саме головне, цей продукт можна буде максимально вивезти від нас. Оскільки Україна сьогодні світовий лідер з виробництва зернових та олійних культур, що в свою чергу забезпечує близько 10% торгівлі у світі пшеницею, 15% кукурудзою та 20% ячменем, тож збільшенню експорту, створенню нових робочих місць і зростанню економіки
в цілому сьогодні приділяють великого значення. Від успішної роботи промислових підприємств теж багато в чому залежить ситуація в інших сегментах економіки. Це вже аксіома. Наочним позитивним прикладом працювати успішно є дослідно-механічний завод «Протору», що у Херсоні, на якому побувала наша знімальна група. Сьогодні підприємство «Проторус» є одним із лідерів на півдні України, що займається виготовленням високоякісних автопідйомників на базі автомобілів ГАЗ, ЗІЛ, КАМАЗ та МАЗ. Наприклад, цей автопідйомник наразі останній, яку нещодавно виготовили на «Проторусі». Максимальний виліз стріли досягає 26 метрів. Підйомник можна використовувати у багатьох галузях. Треба постійно тримати, як то кажуть, руку на пульсі, що ринок требує, що він потребує, які замовлення, які тенденції. Машина, вона завжди нужна в побуту, вона завжди нужна в комунальних службах, вона нужна пожарній, МЧС, вона нужна, крізь вона нужна. Про якість продукції заводу «Проторус» свідчить той факт, що сьогодні замовниками автопідйомників є підприємства і організації зі всієї України. За роки роботи підприємства тут вже виготовили понад 5000 підйомників різної висоти. Максимальний виліз стріли, яких досягав, майже 40 метрів. Наразі ведуться перемовини щодо постачання 5 автовишок для підприємств Києва. Якість і високий рівень технологічних процесів, професіоналізм трудового колективу дозволяють підприємству «Проторус» бути конкурентноздатним. Адже підхід до кожного замовлення індивідуальний та ексклюзивний. Якщо ти хочеш, щоб у тебе щось купляли, ти повинен пропонувати нові технічні розробки. Безумовно, це робота нашого конструкторського відділу, це повністю наш, це не якась там, скажімо, технічний шпіонаж, як от роблять, знаєте, або крупна узлова зборка. Це вишка 95% зроблена руками працівників нашого підприємства. Сьогодні, на жаль, небагато підприємств, які працюють успішно, а головне – стабільно. Адже, за словами їх керівників, немає чіткого діалогу між чиновниками і бізнесменами. Тому головне, аби цей діалог відбувся якомога швидше і якісніше. Треба чітка програма підтримки. По-перше, спілкування з підприємництвом. По-перше, не можете допомогти, не мішайте. Сьогодні підприємці зазначають, вони готові і хочуть працювати, якщо буде чітке розуміння важливості розвитку промисловості, яка є основою економіки, тоді можна чітко говорити про поліпшення не лише соціально-економічного становища, але й життя людей. На сьогодні це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу і з побажанням всього найкращого, особливо успіхів. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.